17 рівно в Україні. В ефірі інформаційна служба «Інтера» з оглядом головних новин першої половини середи, 5 вересня, у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Сьогодні в Україні День пам'яті. 100 років від початку червоного терору. Таку назву отримала злочинна репресивна політика комуністичного режиму. Саме 5 вересня 18-го року радянський уряд ухвалив декрет про червоний терор, який ставив завдання боротися з контрреволюцією, спекуляцією та посадовими злочинами. Класових ворогів почали саджати у концентраційні табори і фізично знищувати. За різними даними, упродовж 1918 та 19 років було знищено від кількох тисяч до понад 1,5 мільйона людей. Унаслідок більшовицького терору загинули ректор Української академії мистецтва Олександр Мурашко, письменник Дмитро Маркович, поет Григорій Чупринка, композитор Микола Леонтович, актори-письменник Олелько Гостровський і тисячі інших. Офіційно червоний терор було припинено 6 листопада 18-го року, і проте насправді він тривав аж до 80-х років 20-го століття. До інших повідомлень. Ситуація на Сході стає більш напруженою, констатують у штабі операції об'єднаних сил. Противник за добу 24 рази обстріляв українські позиції. У нашому війську без втрат. Бойовики здебільшого атакують із гранатометів та стрілецької зброї. На одній з ділянок ворог застосував протитанкові ракетні комплекси, а сьогодні вранці окупанти з кулеметів ударили по Водяному на півдні Донеччини, так повідомили у штабі. Не дотримуються шкільного перемир'я вороги в районі Авдіївки. Чи не щодня російські окупанти провокують наших військових вогнем із кулеметів та мінометів? Докладніше про ситуацію на цій ділянці Геннадій Вівденко. Працюють активно снайпера. От, були вже у нас раз потери. От, раз повезло, чисто в каску попав. Каска злетіла. Ескалацію бойових дій після нетривалого затища тут під Авдіївкою українські солдати, зокрема, пов'язують із загибеллю очільника терористичної ДНР. Ворог, вочевидь, нервує. Противник зараз дуже агресивний після потери свого ватажка стаї. І ось вже два дні підряд йде провокація, щоб ми відповіли їм. Наші бійці отримали жорсткий наказ командування – на провокації не піддаватися. Ми покуди мовчимо, що перемир'я у нас. Для нас перемир'я це существує. Для них це невозможне перемир'я. Зараз ворог веде тонку психологічну гру з нашими військовими в районі Авдіївки. Відкриває вогонь з крупнокаліберних кулеметів, провокує, потім кличе міжнародних спостерігачів, таким чином намагаючись дискредитувати українську сторону. Російські найманці послідовно намагаються змусити українських вояків відкривати вогонь у відповідь і таким чином довести нібито факти порушення шкільного перемир'я українською стороною. Щоправда, нашим іноді все-таки доводиться відстрілюватися у критичних ситуаціях після окремого дозволу командирів. По розрішенню раз, так як сильно відповів тоді. Ну я тут з автомата стріляв, потім вони затихли. Частились. Їх простріли із 14,5 калібра, от вчора стріляли, к нам прилітали. Щодо долі вже 15-го за рахунком перемир'я, досягнутого два тижні тому у Мінську, захисники укріпрайону на шахті Бутівка сумнівів не мають. Опять провокації чекаємо від них. Чого ще від них чекати? Ми своє діло робимо, ми стоїмо на защиті, ми на провокації їхні не піддаємося. Ну, якщо попрет противник, ми дадимо відпор серйозний. А поки що українські воїни ретельно укріплюються на позиціях між окупованими Ясиноватою та Донецьком. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Тристороння контактна група запланувала сьогодні чергове засідання у Мінську. Нагадаю, на попередньому сторони домовилися про шкільне перемир'я на Донбасі з 29 серпня. Однак у день, коли режим тиші набув чинності, проросійські бойовики не протрималися і 10 хвилин. Ну, а тим часом посольство США в Україні нагадало про вимогу до Росії виконувати свої зобов'язання за Мінськими угодами і припинити бойові дії на сході України. Про це йде у дописі на сторінці установи у Твіттер. Серед іншого, у заяві зазначено, попри те, що сьогодні вже четверта річниця підписання пакету домовленостей, спрямованих на нормалізацію ситуації на Донбасі, агресія з боку Москви не припинилася.
Нагадаю, саме 5 вересня 2014 року у Мінську представники України, Росії та ОБСЄ Леонід Кучма, Михайло Зурабов та Хайді Тальявіні у присутності представників псевдореспублік Плотницького та Захарченка підписали тристоронню угоду про припинення вогню на території Донецької та Луганської областей. Мінські угоди, на думку експертів, хоч і не досягли основної своєї мети – миру на Донбасі, усе ж принесли очевидну користь. Завдяки Мінську суттєво зменшилася кількість бойових втрат на Сході, а заручники отримали можливість повернутися додому. Крім того, за 4 останні роки Україна мала змогу озброїтися, а Росія отримала пакет міжнародних санкцій за невиконання мінських домовленостей. У Берліні готові надалі докладати зусиль задля звільнення українського політв'язня в Росії Олега Сенцова. Про це заявив голова німецького Бундестагу Вольфганг Кубіцький. Нині він перебуває в Україні з робочим візитом. Німецький політик стурбований незаконним утриманням Росії українських громадян і каже, що Берлін постійно порушує це питання у діалозі з Москвою. Нагадаю, сьогодні 115-й день голодування Сенцова. Напередодні у Верховній Раді зареєстрували проєкт постанови щодо висунення кандидатури українського кінорежисера на здобуття Нобелівської премії миру. 28 серпня дати Брансові премію миру запропонував інший її лауреат, колишній президент Польщі Лех Валенса. В Одесі нові підозрювані у справі про пожежу у дитячому таборі «Вікторія». Нагадаю, рік тому там загинули 3 школярки. Як повідомили в обласній прокуратурі, про підозру оголосили директорові фірми, що реконструювала корпуси табору. Слідчі вважають, її керівник привласнив понад 400 тисяч гривень, виділених на ремонт. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі, і найближчим часом чоловіка можуть узяти під варту. Загалом у справі про пожежу у «Вікторії» суди розглядають 3 кримінальні провадження. У них фігурують директор табору, його заступник, інспектори ДСНС і колишній віце-мер Одеси. Кабмін зобов'язав лікарні звітувати перед громадянами про наявність ліків. З 1 вересня медичні заклади зобов'язані розміщувати інформацію на сайтах та стендах про наявність препаратів. Ну, а лікарі не мають права змушувати пацієнтів купувати медикаменти, якщо ті є в лікарні. Про це йшлося на сьогоднішньому урядовому засіданні. Треба відкрити абсолютно інформацію для українських громадян, щоб кожен громадянин знав, що в такі-то ліки є в наявності, і він може гарантовано розраховувати на їхню безкоштовність. Або знає, що таких ліків немає на сьогодні в наявності, а для нас це буде завдання придбати такі ліки. Водопостачання у Смілі на Черкащині частково поновили. 70-тисячне місто жило без води майже 2 доби. Через мільйонні борги обленерго знеструмило місцевий водоканал. Більше розкажуть наші кореспонденти. У Смілянській міській лікарні справжній аврал. Відділення поспішають запастися, бодай, технічною водою. Медзаклад відімкнули від водопостачання. Ну, багато. Ніхто ж не рахує, скільки води розходиться. Ну, це, слава Богу, що дякуючи нашому керівництву, що хоч обезпечили нас водою. Бо без води ж ніяк же не можна. Головний лікар у розпачі. Технічною водою неможливо здійснити навіть елементарну стерилізацію. Тому всі планові операції медики скасували. Ми ще працюємо. Завтра ми здамося. Тому що навіть працюючи руками брудними і заносячи інфекцію, я не думаю, що це для породілля, чи для травмованого пацієнта, чи для хірургічного пацієнта це буде добре. Ми змушені будемо закритися. І така ситуація по всій Смілі. Через понад 5-мільйонний борг за спожиту електроенергію обленерго відключило місцевий водоканал від струму. Комунальники хоч і попереджали про таку можливість, запаси питної та технічної води катастрофічно зменшуються. Ну, це ж даємо, щоб воно... Тут хватить і руки помити, і напитися. Достаємо воду, якщо треба, то покупаємо воду. Зараз комунальники і міська влада намагаються домовитися із енергетиками про відновлення живлення. Та погасити свій борг водоканал одразу не зможе. До цього часу підприємство ніяк не може отримати різницю в тарифах, що на 1.01.16 року складає
6 300 000. При отриманні даних коштів обов'язково буде погашена заборгованість за спожиту електроенергію. А от у Обленерго запевняють, шалені борги з'явилися за останній рік. Мовляв, весь цей час попереджали про відключення і таки змушені були вимкнути рубильник. Ми розуміємо, що це водоканал, що це діти, що це лікарні. Але на нашому підприємстві, на жаль, на сьогодні така ситуація виникла, що ми не маємо змоги кредитувати. Водоканал та енергетики таки домовилися про реструктуризацію боргу і про підключення підприємства до енергопостачання. Вода в кранах мешканців Сміли має з'явитися, та от чи надовго. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Як підготувати службового собаку до роботи у силових структурах та скільки для цього потрібно часу? Переймати досвід кінологів української митниці приїхали фінські колеги. І про їхні враження і тонкощі українських методів тренування – наші кореспонденти. Після ретельного огляду службових собак ветеринарам 12 українських кінологічних команд шикуються у шеренгу. Государственні пограничні служби, кінологічні команди. Рая Варгелайташ. Національна поліція України, Україна, Канцелярія поліції, кримінальні виконавчі служби і кінологічні команди Государственної фіскальної служби. Після знайомства одразу до роботи. Браво, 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 браво. Ця бельгійська вівчарка лише готується до роботи на львівській митниці. Усі команди для неї поки що гра. Тож заради ось такого м'ячика готова викластись на усі 100. То поки що ми другий день тільки тут. У нас попереду ще цілий місяць. От вона вже з радістю шукає, обожнює і навчила соціалізувати. Була трошки дика собака, зараз вже все, вже і до людей не агресивна, і до інших собак. Термін навчання службових собак в Україні відрізняється від часу підготовки чотирилапих фінськими колегами. Термін підготовки, в першу чергу, первинної підготовки кінологічних команд. У нас термін є коротшим, ніж, наприклад, в тій же Чехії, чи в Німеччині, чи в Фінляндії. Тому вони зацікавлені в тому, щоб прийняти цей досвід і навіть направити для навчання одну чи дві кінологічних команди на пошук тютюну чи наркотичних засобів. Продемонстрували українські кінологи, як їхні вихованці затримують порушника на кордоні. Стій, безусловно, службова собака! Стій! Контакт! А ще фінські кінологи, які працюють лише з лабрадорами, вирішили спробувати попрацювати з українською німецькою вівчаркою. В принципі, нас як овчарки, як інтересуються на інтересуємося овчарками на саксо німецькими. Якщо знайдемо хорошу, то ми беремо з собою відсюди. Наступного року українські кінологи поїдуть ознайомитись з роботою колег у Фінляндію. Ольга Клюєва, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер. Продовжуємо випуск новин. Рада безпеки ООН цієї п'ятниці збереться на засідання через бомбардування у сирійській провінції Ідліб. Про це заявила постпрес США в Організації Об'єднаних Націй Нікі Гейлі. Нагадаю, цього тижня сирійська урядова армія та російські війська завдали ударів по останній утримуваній повстанцями провінції Ідліб. Це сталося за кілька днів до зустрічі лідерів Росії, Ірану та Туреччини для обговорення наступу урядових сил на контрольований повстанцями регіон. Вже відомо про 13 жертв серед цивільного населення через ракетні обстріли. Ну, а тим часом у Вашингтоні попередили, якщо Путін з Асадом підуть далі та застосують хімічну зброю, реакція США не забариться. Ситуація у Сирії більш ніж трагічна. І якщо вони хочуть і далі йти шляхом захоплення Сирії, вони можуть це зробити. Але вони не мають права робити це за допомогою хімічної зброї. Вони не можуть нападати на своїх людей, і ми не дозволимо себе дурити. І, власне, про реакцію, яка готується. Третій американський атомний підводний човен, оснащений крилатими ракетами «Томагавк», взяв курс на Східне Середземномор'я. Про це повідомили моніторингові ресурси цієї території. За наявними даними, в акваторії Середземного моря вже перебувають дві американські атомні субмарини, оснащені томагавками, та два ракетні есмінці. Загалом, за інформацією спостерігачів, нині сили ВМС США у Середземному морі мають у своєму розпорядженні щонайменше 120 крилатих ракет «Томагавк» для завдавання ударів по цілях у Сирії.
завдав ракетних ударів по Сирії і Ізраїль. Повітряної атаки зазнали, зокрема, провінції Хама і Тартус. Про це повідомила інформагенція САНА. Відомо про одного загиблого, чотирьох поранених. Також зазначено, що 5 ракет сирійської системи протиповітряної оборони встигли зафіксувати та збити. У Збройних силах Ізраїлю інформацію не коментували. Росія могла підробити чорні скриньки літака Ту-154, який розбився під Смоленськом. Такі припущення висунув голова підкомісії з розслідування трагедії Антоній Мацаревич. На таку думку його наштовхнула знахідка, цитую, «двох пар схожих, але відмінних бортових самописців». При цьому він додав, що підкомісія і далі вивчає фрагменти повітряного судна. Нагадаю, літак розбився 10 квітня 2010 року неподалік Смоленська. В тій авіакатастрофі загинув президент Польщі Лех Качинський і ще 95 людей, екіпаж та члени офіційної делегації. Усі 8 років після трагедії росіяни не допускали польську сторону до уламків повітряного судна. 2016 року поляки відновили розслідування, а у січні 17-го заявили, мають докази вибуху на борту літака. Ну, в РФ цю версію категорично відкинули. Незалежна експертиза Організації заборони хімічної зброї підтвердила застосування нервово-паралітичної речовини «Новичок» в Еймсбері. Про це повідомили у британському МЗС. У зовнішньополітичному відомстві також нагадали, що за використання хімічної зброї на вулицях британських міст відповідальна Росія. Нагадаю, випадки застосування «Новичка» там фіксували вже двічі. У березні у Солсбері ним отруїли російського екс-розвідника Сергія Скрипаля та його доньку. Наприкінці червня впливу небезпечної речовини зазнали жителі міста Еймсбері Чарлі Роулі та Дон Стерджес. Жінка померла у лікарні. Каталонія і надалі боротиметься за незалежність від Іспанії. Таку програму дій оприлюднив очільник уряду Генералітету Кім Торра. Напередодні він виступив із лекцією «Наш момент» на сцені Національного театру в Барселоні. Торра відмовився від пропозиції Мадрида провести референдум щодо ширшої автономії регіону. Заявив, каталонці ніколи не відмовляться від права на самовизначення і закликав якомога більше прихильників незалежності вийти на мирні мітинги наступного тижня під час святкувань каталонського національного дня Діади 11 вересня. Мертве серце Болівії. Озеро, яке тисячоліттями годувало цілий народ, безслідно зникає. Колись воно було одним із найбільших у Південній Америці, тепер на місці водойми потріскана земля. Чому це сталося і яке майбутнє в давнього народу Ури, який живе на березі озера? Про це далі в сюжеті. Народ Уру мешкає на узбережжі озера По-По вже кілька тисяч років. Ці люди пережили завоювання інків та прихід іспанських конкістадорів, бо споруджували плавучі острови з очерету і ховалися на них. Навіть сучасні технології та інтернет не дісталися до віддалених болівійських озер. Утім, тепер Уру загрожує те, від чого не сховаєшся – зміна клімату. Озеро, з яким пов'язане усе їхнє життя, всихає. По-По всихає вже третій рік поспіль. Уперше таке лихо сталося в 2014-му, коли тисячі риб, птахів і рослин загинули. Тепер, як бачите, тут не росте нічого. Колись озеро було другим за площею у Болівії. Тепер в нього не впадає жодна річка, бо всі пересохли. А випаровується вода з розжареної землі швидше, ніж встигає закінчитися дощ. Учені кажуть, середня температура за останні кілька років у високогір'ї Болівії підвищилася на 9 градусів. І виною цьому глобальне потепління. Тепер тут мало хто живе. Деякі їдуть подалі, щоб вижити, і більше не повертаються. Полишають свій народ, обжиті місця. І це означає, що наша культура може зникнути. Ще 8 років тому на узбережжі жили кілька сотень людей. Тепер залишилося хіба лише кілька десятків. Те, що відбувається, здається їм неймовірним. В озері По-По раніше було багато великої риби, тож ми ніколи й не думали, що воно може зникнути. Наші прапрадіди говорили, озеро висохне, але ми не вірили. Воно було таким великим. Більшість Уру зараз заробляють на життя землеробством, виготовляють автентичні сувеніри чи інші дрібнички. Деякі ще вірять, що велика вода повернеться. Однак фахівці кажуть, навіть якщо це станеться, зруйнована посухою екосистема вже не відновиться. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Перший човен-робот успішно перетнув Атлантику. Стартувало двометрове судно ще на початку літа біля канадського узбережжя і за 80 днів дісталося берегів Ірландії. Створили його у Норвегії. Раніше подолати Атлантичний океан роботизовані човни намагалися близько двох десятків разів, але невдало. Розробники запевняють, їхнє творіння цілком придатне для перевезення вантажів та дослідження океану. У Ботсвані зоозахисники виявили 87 трупів слонів, убитих заради бивнів. Це наймасштабніший випадок браконьєрства в Африці за останні десятиліття. В організації «Слони без кордонів» вважають, що всі тварини загинули цього літа. Браконьєри цілеспрямовано відстрілювали самців старшого віку, оскільки вони мають найважчі бивні, ідеальні для продажу на чорному ринку. Деякі з них важать до 32 кілограмів. Австрію та Австралію декому сплутати легко, адже і в Європі тепер стрибають кенгуру. Сучасну тварину помітили поблизу австрійського містечка Кіркшлаг. Звідкіля вона взялася, намагається з'ясувати поліція. Правоохоронці вже звернулися до сусідніх зоопарків і власників екзотичних улюбленців, але ні в кого кенгуру не зникав. Фахівці припустили, що це не може бути один із видів, які добре витримують низькі температури. В українській столиці волонтери власним коштом рятують бездомних тварин. Проект «Собача швидка» щодня допомагає майже 204 лапам. Добровольці лікують, стерилізують тварин, роблять їм щеплення та навіть більше підшукують сім'ї. Докладніше далі в сюжеті. Сидіть. Дай лапу. Умниця. Це Лакі. Її та ще п'ятьох цуценят волонтери знайшли у лісі майже рік тому. Лакі пощастило не просто вижити, а й знайти сім'ю, якій вона потрібна. Видимо, їх вибросили, тому що щенки родились непородисті. Дівчинки їх спасли, виходили. Троє вижило щенків. І от одного із них ми забрали. Саме таку ідею сповідує й засновник собачої швидкої Ельшан. Закликає кожного попіклуватися хоча б про одного нічийного песика. Собачка, яка куплена вами, а щасливить тільки заводчика. Ви обогащаєте заводчика. Візьміть щеночка з вулиці. Він гораздо умніє. Гораздо устойчивее к заболеваниям, и он ничем не отличается от породистого. Бездоглядних собак стерилізують, лікують та прищеплюють власним коштом, потім знову відпускають на вулицю. Наш єдиний вихід – поймати собачку, стерилізувати її, для того, щоб уменьшити кількість горя. Ми знаємо, що кожні кілька місяців вона буде рожати, а ви будете давити машинами. Ми не станемо безплатно стерилізувати домашню собачку. Но ми з удовольствием стерилізуємо безпризорних собачок. Деяких тварин повертати на вулиці не можна. Для таких волонтери підшукують господарів. А от із цією красунею на ім'я Бублик розлучитися просто не змогли. В останній діагностували ентерит. Ця хвороба найбільш небезпечна для цуценят. Ми її вилічили. Ну, опять же ж, навіть після того, як вже ентерит вилічен, вона ще є переносчиком. А та середа обитання, откуда ми її забрали, ми узнали, що там є щенки. Вона їх просто могла вбити. То есть своим появлением. Она здесь живет, уже здесь ее дом, она каждое утро всех встречает. Допомогти волонтерам може кожен охоче. Якщо зустріли на вулиці нестерилізовану або хвору тварину, викликати швидку для чотирилапого безхатченка можна на сайті проекту або через сторінку у Фейсбуці. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу, як завжди, побачимося о 17:40 і поговоримо про події дня в цілому. На все добре.